замовила корм на сайте шиншилка.ua. Фірма Nutrican Adult для дорослих котів. Це мішечок 10 кілограмів. От. Fantastic формула with savory chicken and duck meat. Курка і вудка. Ось такий корм. Перший раз його замовила, до речі. 10 кілограмів. Я вже надрізала упаковку. Він досить дрібний такий, нагадує, гранулки нагадують, як корм для кошенят. Зараз подивимося склад. Так. Тут немає української. Так, щось я не знаходжу. Привіт. Щось я не знаходжу українською. Ану, ще раз. Якою тут є польською? Цікаво. Complete cat food. Ну, бачу тільки от англійською. Тут, виходить, chicken meat meal 20%. Тобто м'ясо курки 20%, rice, dried chicken 15%, рис і висушена курка 15%. Corn кукуруза, chicken fat, курячий жир, ну і так далі. Ну, в принципі, склад непоганий. Як за складом, мені це нагадує приблизно корм супер преміум класу. Але ціна у нього, в принципі, як у економ. Ну, точніше, як у преміум, да, в принципі. Щось між економом і преміум. От, ну, в принципі, от я вже давала пробувати його котиком. От такий от він дрібненький. Котики, в принципі, їдять. От, перший раз просто я його купила. В принципі, їдять. Котикам корм подобається. Сподобався. Такий він якби не дуже жирний, я б сказала. Запах не різкий. От. Ну такий от він в міру жирненький, такий дрібненький. Мені здається, що це зручна така форма, такі малесенькі. Можливо, навіть для кошенят. Так що отак от. Дякую сайту Шиншилка.ua.